дні, коли нас тут зовсім мало було, коли так страшно було стояти. А потім прочитаю вам ще ті вірші, які вже написала після помаранчевої революції. Сьогодні вранці знову на Майдан, нарешті наше вистраждане свято. Пішов від нас кучмаринський тиран, багато нас, ні нас не подолати. Просніться, українці, досить спати, пора вам істину святу давно вже зрозуміть. Згорить не тільки перша хата, а та, що з краю, теж буває, що дотла згорить. Проснулись українці і з колін піднялись про те, що гордий ви народ, почув за нас весь світ. Ми так багато настраждали. Всім добрим людям, всім народам, що підтримували нас, ми шлем палкий привіт. Щоб діти наші вже ніколи на бетоні не лежали. Ми знаємо, ці герої вміють свою правду захистити. Щоб українці довго так ніколи вже не спали. Йшли на Майдан свою свободу, свою правду боронить. Оце на днях була... Приходжу на Майдан. Ні, не за гроші, а за покликом душі. З трибуни верещав пахан, а болю нашому вже не було межі. Майдан заполонили голубі, за сотню гривень Україну продали. А біля главпочтамбу там кияни збилися в журбі, але нічого вдіяти не змогли. Останньою умира надія, але і ту нас украли. Ми про таку державу мріяли, як на Майдані замерзали. Ми за таку українську долю президентами молились. Бандити!